Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже важлива тема для розмови, тема, яка стосується інформаційної безпеки і взагалі всього, що стосується, скажімо так, цифрового світу, назвемо це так. Ну і говорити ми будемо, звичайно, з людиною, яка є одним з неї, я б сказав, точно відоміших і медійних спеціалістів і аналітиків цієї сфери. Бо слово «експерт» я не хочу використовувати, так само, як слово «потужний». Тому що я от не хочу. А можна було сказати «потужний експерт»? Ти зразу такий, ну понятно, і переключаєш телевізор. Ні. Тому я так не кажу, тому що насправді пан Костянтин Корсун – це людина, яка дуже довго служила в відповідних структурах і має безпосередній стосунок до от, власне, цієї історії, тому з ним ми якраз про все це і поговоримо. Вітаю вас, пане Костянтине. Вітаю. Ну, що таке вкусне, що на чай? Я от думаю, що ми з вами розпочнемо з продовження історії з Держспецзв'язку і продовження скандалів. Отже, в плані пана Зеленського сьогодні прозвучало дві цифри. 3000 крилатих ракет в наступному році і 30000 далекобійних ударних дронів. Мені прямо хотілося, знаєте, щоб наступний сказав, і 300000 відосиків. Ну, я не знаю, було, якось було б логічно, мені здається. Ні, ну жарти жартами, 3000 крилатих ракет. Ну, я вам скажу, Росія і близькі стільки не виробляє на рік, мені здається, 3000 не виробляє. Ну, там, скільки... наче б звучала цифра, що вони десь близько 100 ракет на місяць виробляють. Ну, менше, там вже навіть менше, ну 60-70, але навіть якщо 100 ракет на місяць, це скільки? Це там 1000 ракет, ну так. 3000, це так. Прям, це, я не знаю, такі, не знаю, в Пентагоні всі такі, ну окей, може, хорошо, пішли ми нафіг, да? Порахували ще ті, що партнери передадуть. А, в цьому сенсі. Як, ну, завжди. Це реально взагалі? Ну, я не знаю, я поняття не маю, там, ну, але 3000 крилатих ракет, мені здається, стільки навіть Пентагон там не може собі дозволити, і там, я не знаю, хто у нас там ракети робить, там BAE Systems, там. Ну, знов таки, що ще вважати крилатою ракетою? От у нас був, літом був активно використовувався термін ракета-дрон чи дрон-ракета. Паляниця от той, що ти? Паляниця. Ну. А в якій там, незрозуміло, як дрони-ракета, в мене знайомий фахівець з ракети будування дуже непоганий, і він і ржав, і плакав, і ніяк не міг зрозуміти, і так дрон чи ракета, і в чому власна різниця, як можна ужас їжом оце схрестити. Ну, тобто, да, якщо до дрони вироблені називати ракетами, там, якимось чином, за якимись критеріями, то тут, можливо, в оцих нюансах термінології і закрадається, що не ну так, можна назвати щось ракетою і сказати, що так, ми 3000 ракет випустили. Просто, ну якби, я не зовсім розумію, типу, ну, от з рахунку, на що даються такі цифри? Тобто, вони ж дуже легко можуть бути потім, ну типу, не те, що понятно, що ми не будемо мати доступу там до замовлення державного, це закрита інформація, але ну просто по кількості використань вже очевидно, що ну це прям, от як, якщо ми, от у нас є штук чи 4, здається, задокументованих використання ракети «Нептун», там, де було і підтверджено, і не підтверджено, але ми розуміємо, що це був Нептун, да? От дійсно. Там от в цьому році, я пам'ятаю, коли ми наносили удар по порту Кавказ, ще раз по порту Кавказ ми наносили удар, по-моєму, здається, у нас підтверджено, ну, Генштаб ті формально це не визнав, але це, ми розуміємо, що це був, скоріше все, Нептун удар десь по Єйську і десь, по-моєму, по Ростовській області. Ну, це реально, він туди міг долетіти. І все, тобто, ну, це 4 рази. Тобто, ну, можна порахувати, скільки приблизно виходить ракет ми виробляємо. Зачем такі цифри говорити? Я, вибачте, я тут уже до вас, як до людини зі спецслужб. Просто щоб що? Яка довіра до таких слів? Ну, ми ж вже чули і про мільярд дерев, і про... Ну, то до війни було великої, розумієте? Хрін з тими деревами. Ну, це ж питання виживання ракет. Ні, ну тут же питання в тому, в принципі, як ті люди, які проголошують, mm-hmm. як вони до цього ставляться, а вони ставляться до виконання ніяк. Понятно. Ну, тобто, прекрасно ми всі розуміємо, що це важливо тут і зараз, а що буде завтра? Не суть важливо. Абсолютно не важливо. Ну, тобто, вже будуть нові приводи, вже всі там будуть забувати, що там було, ну, і, відповідно, нуль зворотнього зв'язку, те, що називається. А, і хто спитає, а що ви зробите? От питання ключове. Ну, не виконали ми. І що? А що ви зробите? Аргументи, типу. Вибачте, прям хочете стару, вибачте, російську комедію, але російську, да? Пам'ятаєте, там День радіо був момент, де стоїть звукорежисер, бухає, такий, ну, мені ж треба як-то раз-раз розслабитися. Бухає, там виходить чувак, каже, ти що, п'єш на робочому місці? Він говорить, да. А вдруг хто-то узнає?
І що? Це якраз я так розумію, от те, що ви маєте на увазі. Ну і що? А що ви зробите? Ну це ключовий, от повністю покриті, вкриті бронзою. Якщо там, ну, пригадаєте, 19-20 роки, ну, дуже чутливо реагували на якісь критику в соцмережах, наприклад, так, як там казали, mm-hmm. що вся влада в Україні належить Фейсбуку, так, то зараз вже все це давно практики забуте, вже бронза товщиною три пальці. Добре, ну давайте тепер перейдемо до дійсно розмови фахової, тому що пан Костянтин цьому розбирається. Якщо ви пам'ятаєте, у нас є такий орган Держспецзв'язку, мало хто розуміє, чим він займається, але зараз він займається гігантським мільярдним, на десятки мільярдів закупівлями дронів для армії. Саме тому у мене постійно в запитах волонтерських опять постійно висить дрони, і ти думаєш, так йо-майо, так може як-то хоча б тут, ладно, я про машини не мрію, ладно, я не розумію, ну а чому хоч тут? І там же, ми пам'ятаємо, були арешти попереднього керівництва, зараз там опять пішов якийсь процес зміни керівництва, опять якісь мутки, тони говна в Телеграмі один на одного. Що відбувається з Держспецзв'язку, якщо ви можете пояснити, тобто і ще починаючи з 123-го року, і от що зараз? І з цими закупівлями. Я так розумію, що історія з провертаннями гігантської кількості грошей через цю структуру ніфіга не закінчилася ще. Дивіться, яка, ну, з чого все починалося, так? Ну, це таке, моя думка заснована на якихось там інсайдах і відкритих джерелах і так далі. У мене там глибоких інсайдів немає, але я спілкуюся з багатьма людьми, і мені багато цікавого розказують. Від початку, коли була поставлена завдача, коли вже вище керівництво країни остаточно зрозуміло, що без дронів нам гаплик, то була поставлена задача швидко і багато купляти дронів. Купляти. Ми говоримо не про виготовляти там на кухні там, з паяльником, а купляти саме вже готові. Ось. Процедури Міноборони були довгі, корупційні, непрозорі і так далі. Тому, скоріш за все, що Зеленський доручив Федорову цим займатися. А Федоров, як віце-прем'єр-міністр, у нього прямому підпорядкування небагато установ, крім свого власного міністерства. Так. А воно цивільне, так. Цифровізація. А Держспецзв'язку, воно вважається військовим. Ага, воно військове. Це вони військові, у них військові звання всі, майже у всіх. Ну там є там цивільні, там наймані працівники, але більшість це військовослужбовці. Тобто це ж колишні підрозділи фактично СБУ. Так, я якраз от служив на цьому переході, якраз у 2005 по 2007, коли ДСТЗІ, окремий департамент СБУ, який цим займався, було прийнято рішення, що з 1 січня 2007 року він стає окремим відомством. Я якраз там теж попав на це все, дуже чудово пам'ятаю, але військові звання там залишилися, здається, в 2015 році вирішили, що не будуть вони військовими, а потім знову повернули в 2018, якщо не помиляюсь. Не суть. Вони військові. І вважаються формально частиною сил оборони. Ну, це окрема тема, чому я тут не погоджуюся і вважаю, що це вони мають бути цивільними, тому що військових там лише маленька частина стосовно польового зв'язку. Вони там забезпечують. Але вони забезпечують там державний зв'язок, по ідеї. Там. Хоча от велике питання. Урядовий зв'язок. Урядовий зв'язок. Урядовий, ну тут військової тематики ну, ніякої. Власне кажучи, чому їх виділили в окреме відомство, ну, свого часу? Тому що, щоб в СБУ не було гіперконцентрації влади, а урядовий зв'язок можна прослухати, і було кілька скандалів, пов'язаних з тим, що нібито там підтверджені, не підтверджені випадки, що витікало через урядовий зв'язок. Тобто вони там і в телефонах, на лініях щось там своє ставили. І коли в СБУ у них і такі карально-наглядові там функції спецслужби і правоохоронного органу, і ще й урядовий зв'язок, ну, вирішили, що це занадто. Давайте рознесемо. Держспецзв'язку стало окремим органом, але залишилися вони військовими там. І зараз вони всі військові. Тобто у прямому підпорядкуванні Федорова є військова організація. Як він може надавати наказ цивільний? Може, ну як? В принципі, у нас є цивільний міністр оборони, який дає накази взагалі на військовим. Ну, типу, да. Ну, це така складна історія, заплутане законодавство, тому що, в принципі, як складова сил оборони, там голова Держспецзв'язку, він
підпорядковується Верховному головнокомандувачу, але ну, президенту, по суті, вся виконавча влада так чи інакше підпорядковується різними там. І, ладно, це ми трошки відволіклися. Доручив Федорову як людині, який довіряє, вважає, що він чистий, не корумпований, не замазаний у великих там якихось скандалах. Збирає, знов-таки, Федоров контролює фонд «Юнайтед-24», який абсолютно непрозорий, ну, майже, ну, непрозорий, скажімо так, робить вигляд, що прозорий, насправді ні. І так, Міша, купляй дрони. Так, і Міша почав купляти дрони, і кому він доручає, ну, тому що голову Держпродзв'язку призначає Кабмін, а в Кабміні це сфера відповідальності Федорова. Тобто це він людей підбирає, і він їх призначає. І він призначив Щіголя. Важливе питання. Цю людину, яку зараз вже звільнили за день до того, як НАБУ офіційно оголосили йому підозру у розкраданні разом з його заступником. І ще там кілька фігурантів було, вони вийшли під залог 10 мільйонів. Це ще було, от ми говоримо про події минулої осені, правильно, 23-го? Так, якраз листопад минулого року. Ось, тобто Федоров призначив Щіголя, і при Щіголі відбулися всі скандали і з завищенням цін на закупівлю дронів, як от зараз, здається, громадське виклало розслідування, де на перевищення ціни вкрали десь близько 600 мільйонів гривень. Ага. І відповідно, а Щіголя оголосили підозру по другій історії, по закупівлі там софта, серверів, створення інформаційної системи на 62 мільйони гривень. Але дрони куплялися і доволі там в тисячах. Та, здається, там щось біля 3000 було за двома контрактами, про які, власне, цей скандал. А на наступний рік ще більше заклали. Відповідно, гроші колосальні. Я не пам'ятаю, там чи 45, чи 47 мільярдів гривень. І от на днях просто дуже дивна історія сталася. От максимально дивно. Тобто рік працює, людина, Юрій Мироненко, призначили головою, абсолютно недотичний, нічого не знав. Ну, для Держпецзсфери... Він військовослужбовець. Прошу? Він військовослужбовець, Юрій Мироненко. Він, ну, був... Чи колишній був, чи чинний капітан. Можливо, він постійно був, я пам'ятаю, в Пікселі, тому я і задаю це питання. Чи він... От статусу його точно не знаю, да, але казали, що він або чинний, або ось звільнився. Ну, він так чи інакше дійсно військовий, служив, займався дронами. Ось він був фахівець по дронам, тут питань немає. Я не маю сумнівів з того всього. Стосовно діяльності Держпідзв'язку, ну, десь приблизно близько нуля, розумів, да, у специфіки. Але, ну, очевидно, що його призначили туди лише для того, щоб займатися дронами. І проходить рік, і ніяких, я, ну, уважно слідкую за всіми подіями навколо Держпідзв'язку свого коханого. І за цей рік, стосовно Юрія Мироненка, я, ну, жодного навіть маленького скандалу не почув. Власне. Ну, крім інсайдів того, що він нічого не розуміє і приходить, там, ходив по підрозділах і аж пальцем дикав, а що це, а чим ви займаєтеся, оце, покажіть. Ну, то навіть не скандал. Для влади імені Володимира Олександровича Зеленського, це, в принципі, я скажу, це дуже добра поведінка. Якщо людина хоч не намагається зрозуміти. Хоча б розуміти, що де він опинився. Це, слухайте, людина прям зростає з кожним вашою секундою в моїх очах. Ну-ну. Ну, я не сказав би, що зростає. Ну, я був проти того, щоб абсолютно далеку, ну, нефахову людину призначати на такі високі посади по суді міністра з технічного захисту інформації, так? Але менше з тим, ніяких особливих скандалів не було, і раптом раз за одну ніч його звільняють. І тут же призначають заступника Олександра Потія, який був заступником і про Щіголі, і про Мироненку, а зараз уже став головою Держпідзв'язку. По Потію, до речі, теж в публічній площині великих скандалів не було, тому що він там не особливо був допущений до серйозних бабок і до серйозних речей. Він там займався якоюсь своєю нішею там маленькою, там криптографією і чимось таким. Там, де немає, там немає великих грошей, насправді. А тому це також дивно, чому саме його.
Але ну, ось коли був скандал з Щеголем, Жарою, і його не зачепило ніяк, тому що він просто був, не був в цій темі, його туди не пускали, оці серйозні гроші. А, і перше питання, чому і за що звільнили Мироненка? І друге питання, чому і за що призначили Патія? А єдине розумне тут пояснення, ну, до речі, з Бориславом там погоджуюся, що, скоріш за все, мова йде про оці величезне бабло на дрони. Так. А, тому що ось у своєму там прощальному дописі Мироненко написав, розклав усі свої досягнення на посту голови Держспецзв'язку. У тому числі він там згадав, що налагоджена система закупівлі дронів там за участю НАБУ, НАЗК, вони перевіряють всі контракти, і в тому числі, що за уже укладеним контрактом, скоріш за все, за, по тим, по яким був скандал, що громадське це розслідувало, так? Що вони за цей період домоглися зниження загальної вартості закупівлі на 4,5 мільярди гривень. Це вельми така, знаєте, сума солідна. І ще написав, що там і антикорупційні журналісти були розслідувані до перевірки підготовки контрактів на закупівлю. І ось буквально сьогодні чи вчора я побачив, що закупівлі дронів навіть менше, ніж ціна дрона стала менше, ніж якого саме дрона, то теж питання. Ну, Аутели умовно там, да? Мова йшла по Аутели, в доволі стандартній комплектації. Так, звісно, що важливо, які саме дрони. Звісно, але вони там більш-менш специфікація їх одна і та сама на ті самі дрони була там 212 тисяч, стало 196. Тобто, а у роздріб вони взагалі там по 200, ну, ще дорожче продається. Тобто нижче роздрібної ціни – це нормально, це круто. Це правильно, так має бути, ніхто не буде доколупуватися. Так наскільки? Що, це і зняли, виходить, так? Да? Не думаю. Ну, лунає така версія, в мене теж немає ніяких там інсайдів, але ця версія здається мені прийнятною, логічною. Да? Make sense, як то кажуть наші американські друзі. А що прибрали людину Федорова і поставили на ці гроші людину Єрмака. Ах, от так от навіть ви думаєте? Ну, така версія, яка, в принципі, може пояснити. А, тобто конфлікт чому... Єрмака і Федорова, який дійсно є і доволі серйозний, про всі 30 розуміють чому. Ага, от так навіть. А... І це свідчить про загострення внутрішньої кланової боротьби, тому що це пряма, от призначати голову Держспецзв'язку, це пряма прерогатива і права, і сфера відповідальності Федорова, як віце-прем'єр-міністра, який відповідає за технічний напрямок, за інноваційний, там, да, це, да. Все таке подібне, це, що пов'язано з IT, з технологіями. А, тобто, це його, так, знаєте, дуже жорстко так прокинули, ну, жорстко. Це цікаво. І, ну, і злі язики кажуть, що це погодження, ну, зняття, ця рокіровка, вона не була погоджена з Федоровим. І він досі ніяк це не прокоментував. Хоча, за нормальних обставин, от, як призначають кожного? Призначили, ну, йде співбесіди, там, ну, підковерна якась там боротьба. Визначили все, призначили, приїжджає віце-прем'єр, або колись там секретар РНБО приїжджав у відомство і представляв нового керівника. Збирає весь керівний склад, люди добрі, представляю вам нового керівника, який він гарний, хороший, він там кілька слів теж сказав, що він, як він бачить, як він те. Нічого такого не сталося. Взагалі. Ну, тобто, і Федоров ніяк не прокоментував. Я думаю, що там зараз срачі йдуть капітальні з цього приводу, якісь розборки. Але, ну, ось це єдине таке розумне пояснення, яке можна дати, що з урахуванням того, що наступні ріки ще більше грошей виділяють Держспецзв'язку, так? Да. На закупівлю дронів. Тому що все інше, то дрібнота вже така, там не те бабло. А це може пояснити. Це сотні мільярдів гривень. Ну, я не знаю, чи не все ж піде через Держспецзв'язку, звісно, але... Ну, кажу, ну, я, наскільки пам'ятаю, 47 мільярдів гривень на рік, але, ну, це теж... Це серйозний мільярд, більше мільярда євро, так?
Це куш. Дуже серйозний. Ну і опять же, це ж ще й знову ж таки зв'язки з виробниками, можливість цих виробникам впливати, там заходити в їх. Ну, коротше, це серйозна тема. Це... Ну, великі, так, да, гроші, там, поставки і так далі. І якщо ось Мироненко написав, що він це так класно зробив, ну, опустити ціну за вже підписані контракти, ви уявляєте собі, що для чогось закладаються контракти? Там прописуються всі умови, які вже потім не можна відкатити. Якщо ти вже його підписав, то будь добір виконуй. А їм вдалося ось на 4,5 мільярда зменшити, тобто примусити постачальників ще допоставити до рівня прийнятної ціни. Тобто, да, як вони вже так робили, але там громадське про це писало, да, що да, після там розголошення, як пішов витік, вони там на 30% знизили ціну, але це вже було там не удвічі, а у півтора рази дорожче. Все одно дорожче. А тепер, ну, якщо так все класно, і журналісти, і НАБУ, і все на стадії підготовки ще контрактів, перевірки контрагентів, що за фірми, а чи не фуфло поставляють, а чи не завищена ціна. Якщо так все класно, чому тоді знімають голову Держспецзв'язку? Дуже цікава історія про Держспецзв'язку, яка дійсно дуже добре показує про те, про той великий конфлікт у владі, який, до речі, далеко не тільки цієї теми стосується, між Федоровим і Єрмаком. Ну, по великому рахунку, так розумію, нас навколо нашого дорогого президента зараз тільки три людини залишилося. Три центри впливу. Це, власне, Єрмак само собою, є Федоров і є ще Буданов. От вони один одного і люблять там по повній програмі. Точніше, Буданова вони намагалися викинути. Думаю, скоро, до речі, почнуть знову. Ви нічого про це не чули, до речі. Це так, навколо політична історія, бо мені всі кажуть, що скоро знову повернуться до цієї питання, десь в грудні. Надо ж свою людину на очолі Гурмо, і плюс, вибачте, рейтинг є ніж якби чуть-чуть якби вище, ніж Володимир Олександрович. Значить, все, уході, як пес патрон, там не нужен. Ви смієтесь, ви коли про пса патрона бачили останній раз щось? А? От я не бачив. А я бачив в якомусь телешоу на днях. Серйозно? Ну, там, да, там був якийсь благодійний концерт, немає, і виступали якісь актори, і вони там пригали і співали «Пес-патрон», «Пес-патрон». А ні, ні, а реального пса-патрона ви бачили? А, ні. От, от, я про що кажу. Я бачив там, насправді, дуже круті ребята з ДСНС Чернігівського, які, от, ну, насправді, де цей песик працює, вони такі ролики класні з ним знімають, я прям чесно. Як власник собак сидиш, ой, який то батько, а собачка румна, хороша. Ладно. Добре. Тобто, чи ви чули дійсно про історії, про те, що ще й знову буде новий накат на керівництво Гурмо? Мені просто цікаво. Я рідко виходжу за межі своєї бульбашки інформаційних технологій. Поняв. Тоді політику не ну, чіпаємо. Так, ні, інколи, коли з побратимами буває, зустрічаюся та щось проговоримо, але ну, це не той, у них теж немає такої інформації. Все, фіг з ним, добре. Тепер давайте от дійсно продовжити, ну, от взагалі, спробуємо, так скажемо, оцінити рівень кібербезпеки, які є зараз в Україні. Чому? Тому що, от, ну, якби, по-перше, от всі попереджають, що Росія зараз може знову посилити, ну, вони зараз максимально будуть ескалувати перед тим, як от, типу, якісь перемовини будуть, це очевидно. Ми бачимо, як були перерізані кабеля от зараз в Балтійському морі. Це ж явно російська робота, як ви думаєте? Оцей інтернет-кабель. Ну, дуже схоже на те. Дуже схоже на те, тому що як там біля Судану. Ні, в Балтійському морі прямо? Ні, попередня історія. А російське судно «Янтарь» плавало, розвідувало якесь там? Ну, де? Там так, нам нікому не вигідно. Кабелями опікуються спеціальні фірми, угу. У них свої кораблі, водолази, спеціалізоване, да, обладнання і так далі. І так само і в Балтійському морі. Тому бували там випадки, що там якісь великі, типу акули, да, випадково, але це рідкість, і вони на дні, а нафіга їм і там видно. І вони ж прикопані ще в дно, да, на півметра. Ні, ну бувають випадки, що акули перегризали. Були в Червоному морі такі колись були випадки, дійсно. Але це одиничні такі. І в Балтійському морі таких великих акул начебто немає. Але ну менше з тим, це чиясь свідома операція. Це росіяни. Ну кому? Ну кому? Якщо так, да, і там же видно, що пошкодження, якщо воно там, не знаю, дерево, якорі, до речі, інколи рвуть кабелі. Також буває. Але таке. Це ж не біля берега. Це явно тралілі, от, ну, якусь хрінню. Це, мабуть, субмарина навіть була якась. Може, міні, так. Чи не міні, чи
Ну, вони ж глибоко, не знаю, на якій там глибині вони порвалися. Десятки метрів, це очевидно. На... Ну, для дайвера, в принципі, не проблема досвідчено, але там, якщо метрів 50 і більше, то там уже треба субмарину. Але, ну, це, скоріш за все, свідома диверсія. І кому вона вигідна, крім Русні, та нікому, в принципі. Ну, це очевидно. До речі, от хотів вас спитати, це ж давня така лякалка, що росіяни, якщо буде ще більше, то вони можуть там перерізати міжконтинентальні кабелі, кабелі, там, які ведуть з Америки в Європу і так далі. Це реально? Ми пам'ятаємо, як російські кораблі плавали біля Ірландії, до речі, де оці кабеля пучок отак обходить, отак Ірландію, цих трансатлантичних кабелів. Знаєте, в мої часи була така приказка, задовбуться пуль глотати в сиру погоду. Поясніть. А тому що, ну, навіть якщо всі спецслужби Росії, які там зовнішні ці ГРУ, там зовнішня розвідка і всі там, хто там працюють, вони всі припинять свою терористичну діяльність і займуться лише кабелями, вони не зможуть цього зробити банально фізично. У них немає стільки людей, тому що я не пам'ятаю, скільки от точно. Здається, щось є. От просто погуглити там кабелі і так далі, буде ціла мапа. Здається, там щось більше 500 їх по всьому світу. І причому вони ж не те, що один, і перерізали все. Їх, звичайно, три. Дублюючих? Так. А. І вони рознесені трошечки. Так? Ну, на випадок якогось, не знаю, там, якоре, там, макула. Не знаю, щось іще там, підземний землетрус, щось там, земля розверзлася і так далі. Це може бути, люди то ці риски закладають, і коли серйозні дядьки, а це серйозні дядьки прокладали по дну океана кабелі, так? Вони ці ризики закладають, і тому є резервні дублюючі, просто що на них потім падає навантаження пошкоджено, а до місця пошкодженого одразу прямує спеціалізоване судно з людьми, з обладнанням, і вони дуже швидко там ремонтують. І там доба, дві, три, тобто більше тижня, це вже треба, не знаю, якийсь супершторм, там, чи якісь особливі обставини, чи якась там стихія, щоб більше тижня ремонтували цей кабель. Це, ну, там гарні гроші платять, відповідно. Люди на цьому роками спеціалізуються. І, відповідно, просто перерозподіляється трафік, навантаження на інші кабелі. Тому просто обрізати країну будь-яку неможливо. Просто, ну, або треба надзусиль всі три кабелі одночасно, і це буде локально, якийсь регіон. Так? Тому що оці кабелі, вони йдуть по всьому нашому по кульці. Ну, от оці от два, наскільки пише там західна преса, вони знаходились один від одного на відстані десь приблизно 10 квадратних метрів. Тобто це якийсь, це явно в одному місці вони взяли і перерізали. Ну, треба знати. Да, можливо, там за якихось обставин було не три, а два, і вони десь сходилися поряд. І вони спеціально і це вразливе, це серйозна вразливість, її треба знати просто. Ну, да, Русня знати. Це знає, це Балтійське море, вони там постійно шаряться, тварі. Ну, це значить, у них є доступ якийсь до схеми всіх цих. Та ладно, що проблема ходити і там, ну, вони ж постійно плавають, там тралять, що то там дивляться. Ну, не так просто все це зробити, тому що, ну, по-перше, ну так, це величезна просто площа. І, ну, вони там, ну, треба з цим локатором чи чимось. А якої точки цей кабель приблизно десь, ну, от я не вдягнув, як рука людська десь приблизно? Так, приблизно десь так. Тобто, це такої, щоб під водою, це не труба така, це, да, ось приблизно як рука, ну, але він там броньований, там захищений від вологи, там, ну, само собою, да, технології, да, там серйозні такі. Але це невеликий, його там з літака, ну, треба дуже чутливе обладнання, щоб його побачити. Тобто, ну, просканувати можна, але, ну, треба ж, як він іде, де він там сходиться, розходиться, бо морське дно, воно ж теж не пласке і не рівне, там є свої схили, підйоми, там є якісь десь ущелини, скали і так далі. Ну, але так, да, Балтійське море, вони по ньому ходять, плавають постійно і цілком могли самі самостійно вирахувати, де він проходить і де його слабке місце. Ну, і те, що там два кабелі було, і там, здається, там тиждень, ну, з різницею в тиждень, один, а потім другий. Досить швидко, так. Да.
Так, і там і Фінляндія постраждала. Ну там, от, виходить, один, от, що от з Фінляндії отак, а інший отак, що вгору туди, в бік Північного моря, вздовж Baltic Pipe. Я так розумію, там, ну, цієї труби, яка з Норвегії в Польщу веде, грубо кажучи. Тобто це не випадковість. Вони, сволочі, прекрасно знали, що вони шукають. Ні, ну, різницю в тиждень — це точно не випадковість. Тобто це такий сигнал Заходу, що, типу, будемо на... Просто розумієте, багато хто говорить, що, ладно, Росія, є ще Китай, який теж може бути там зацікавлений в чомусь і так далі. Тобто ви думаєте, що от це неможливо, от реально раз і покласти нафіг, наприклад, світовий інтернет? Ні, ну, міжнародний інтернет, ні, неможливо. Я ж кажу, що у найгіршому випадку, якщо всі ресурси будуть концентровані, може, ось прям сценарії фільму жахів, да, от всі фактори зійшлися. У найгіршому випадку залишається на якийсь час один регіон. Один регіон. Тому що там оці сотні каналів, вони оплітають усю земну кулю, і вони, ну, це не то, що там послідовно, що тут обрізав все-все. Ні, воно паралелиться, воно резервується, воно дублюється. Люди спеціальні моніторять, і спеціальні бригади їздять, просвічують, тому що з часом там, ну, кабелі трошки можуть зношуватися, там якісь течі, якісь там каменюки. І все це люди постійно моніторять стан цього кабеля, їм за це платять, всі довольні, всі займаються своєю справою. Угу. Тому у найгіршому випадку це дуже складно уявити собі. Ну, один регіон, якийсь, не знаю, Північна Європа. Або, ну, це теж, там, знаєте, Західна іноді. Африка. Ну, тим не менше, знаєте, а іноді, як показує практика, там умовний півдоби вирішує все. Знаєте? Ну, в залежності від того, так, якщо цілий регіон півдоби, ну так, це може... Давайте уявимо собі ситуацію, що русня вирішує Сувалський коридор, там ла-ла та поля, і тут вони і вирубають повністю інтернет, там зв'язок на всіх балтійських трьох країнах. Ну, гіпотетично. Чим вам не відпрацювання? Ну, через море, оце ж не острів. Насправді. Я розумію, але... Є альтернативні канали, які лежать прокладені по землі. Ну, тобто, Литва, Латвія, Литва, Польща, Естонія. Вони ж давно межують в будь-якому разі. Просто через море їм там до Фінляндії, до північних країн, Швеції, Норвегії, там просто коротше. А є ж там, ну, і Польща, там, через Німеччину. Але є Калінінградський цей анклав, розумієте, і він там як нарив от-от сидить. І вони, ну, Калінінградський анклав, ми говоримо про те, що чи можна ізолювати країни Балтії. Не можна. А якщо при цьому паралельно, вибачте, починається наступ з боку Сувалок, з боку Білорусі, наприклад, умовно. І знов-таки відрізати від зв'язку все одно не можна. Є кордон з Польщею. І там все одно наземні лінії прокладені. Вони, можливо, там не основні. Можливо, вони не такі потужні і не так часто використовуються. Але ізолювати повністю від зв'язку, ну, це, ну, можливо, якось і можна, але нереально, не знаю, щось. Ядерну бомбу скинути, що воно вигорить все. Але, ну, який сенс тоді вже без зв'язку залишати? Вигорить, ну, тобто, є по морю, є по землі. І там ще радіотехнології певні задіяні. Ну, спуфінги, вони постійно спуфлять цей GPS над Балтійським морем. Ну, вони навіть були кілька разів припиняли повітряний рух цивільних, да. Ну, регулярних рейсів, тому що глушать GPS русня. Добре, тепер давайте до України перейдемо. Це я так згадав, бо це такий резонансний момент. Але у нас теж купа резонансних моментів, знову ж таки, враховуючи оце, русня може посилити атаки на нас. Ми пам'ятаємо, що наше дороге міністерство і ваш, як ви сказали, коханий Федоров, досі не визнали взагалі самого факту зламу дії, хоча це тепер уже офіційно визнаний факт, що він був. Я не радію цьому. Просто це те, про що і пан Корсун, і люди, які хоч трошки розуміють, постійно говорять. Проблема не в тому, що дія — це плохо само по собі. Це хорошо. Ні. Тільки давайте це зробимо нормально. Ні, я маю на увазі, давайте це зробимо так, щоб такого не було, розумієте? А якщо не можна так зробити, значить давайте так не робити взагалі, а якось по-іншому. Ну, а як, я вже не знаю, це вже не до мене питання. Я до чого веду? Що у нас з безпекою, в принципі, державних органів влади? Бо нещодавно, от я пам'ятаю, і ви викладали пости про те, що там у нас впала, як це правильно сказати, система... так сказати, документообігу між цими державними структурами і так далі. От розкажіть, будь ласка, щоб люди розуміли, бо у нас же завжди все дуже потужно, незламно і переможно, як насправді? А я не знаю, як насправді. Розумієте, що якщо до 22-го року все це було якось там публічно, якось визнавали, якось, ну, коли вже фактами в морду тикають весь світ,
то якось, ну да, ну було. Ну, тобто такий, ні, нас не хакнули, нічого не зламалося, але ж не працює. Ну, ладно, там, ну, не хакнули, а ми там воно само якось зламалося. Та ні, ось же ж підтвердження. А, ну ладно, хакнули, але нічого там не вкрали. Ну як же, ось же ж виклали, що вкрали. Ну, ось таким, знаєте, поступово там змушували визнавати, то те, що відбувається зараз, повністю під темною водою. Ну, а перестали повністю комунікувати на цю тему. Якісь факти. А русня потужна атакує. Вони 20, більше 20 років готувалися конкретно до кібератак масованих, і до вузлів зв'язку, і до оптових операторів. І, ну, звісно, енергетика, зв'язок, банкінг і все-все-все. Вони системно і довго, дуже організовано до цього всього готувалися. І от нюанс. Ми щойно розмовляли про прощальний допис там колишнього голови Держпідзв'язку Міронінка, і він у дописі, не знаю, навмисно чи випадково так вийшло, він написав, ну, як, типу, гордість там, да, пишається тим, що попри те, що кількість російських кібератак збільшилась на 60%, критичних інцидентів стало у 20 разів менше. Давайте поки що там другу частину залишаємо, наскільки це правда, за дужками. Але голова Держпідзв'язку за це відповідає, вибачте, це важливе питання. От, наприклад, за те, щоб не хакнули умовний там документообіг, не хакнули там якісь серваки Кабміна, чи це Держпідзв'язку. У тому числі, але, ну, там, знаєте, як відповідає, це дуже теж така цікава тема. Ну, вони відповідають, коли просять бабло на це. На підтримку, на контроль. Я формально маю на увазі, згідно законодавства. А ніхто не відповідає. Відповідає власник системи по законодавству. Ну, тобто, а як же згідно? Винуватий той, кого хакнули. Завжди. Ну, тобто адміністратор буде винний, так? Да? Прошу? Тобто адміністратор цієї мережі буде завжди винний. Так. А згідно закону, хто відповідає за, наприклад, от є... Про захист інформації з інформаційно-комунікаційних систем, відповідальний за захист інформації в мережі, є власник системи. Буквально адмін місцевий. Охренеть. Але це... Цей факт абсолютно не заважає Держпідзв'язку скрізь позиціонувати себе, що ми відповідальні за кібербезпеку країни, брати на це гроші, повноваження, штати, генеральські там звання і все таке. До речі, там в кінці 2019 року Мінцифра написала, що ми відповідальні за безпеку, за інформаційну безпеку країни. РНБО у нас є, Національний координаційний центр кібербезпеки. Вони теж кажуть, що ми відповідальні за безпеку країни. І ще СБУ у нас є, кібердепартамент. Відповідальних багато, але коли все гаразд. А ось, знаєте, як в тому анекдоті про пожежника, каже, і робота чудова, і хлопці, і форма, і все прекрасно. Але як пожежа, то хоч звільняйся. Ось рівно той самий випадок у нас з кібербезпекою. У нас багато відповідальних, коли мова йде там про якісь пафосні там круглі столи, конференції і чимось попишатися. А що це за історія тоді була з цим системою внутрішнього документообігу? Нагадайте, будь ласка, бо я думаю, багато хто пропустив її, хто не слідкує. А знов-таки нуль комунікації, нуль зовнішнього. Ну, тобто, як почав, що до 22-го року ще якось там комунікували, після 22-го от повністю, ось обрізало повністю. Не підтверджуємо, не спростовуємо, думайте, що хочете. Так, може, так і треба під час війни? А я, ну, власне, так і роблю. А, під час війни так треба? А, не знаю, не впевнений. Насправді, чи це допомагає, тому що, наприклад, у суспільство, коли ви не даєте інформацію по суспільству, так? Ну, можливо, вони думають, що якщо ми втрати на війні по людям не показуємо, то так само ми не будемо показувати втрати у кібервійні, насправді. Але коли якийсь ресурс не працює, то люди починають ставити питання, а що, власне, сталося? А варіантів може бути безліч. Ну, у цьому випадку внутрішнього цього електронного документообігу, ОДВ, здається, вона називається, ну, не певен, не суть. Могли просто міняти систему і накотити новий софт, а він почав некоректно працювати. Могло щось в Трембіті сламатися. Да? Ну, це такий протокол обміну даних, який естонці свого часу передали, потім сказали, що їх купили за шалені гроші. Ну, це ж мутна історія, але не суть. А могли росіяни хакнути. А могли не росіяни, а хтось іще. Там щось проникнути і запустити деструктивні функції всередині мережі. А
Відповіді немає ніяких. Ну, тобто є лише здогадки і варіанти можливі. А що ж, власне, сталося? І ну, тиждень ця система просто лежала. Угу. Попри там всі у нас термінові, у нас доручення КМУ горить, у нас купа всього, нам треба доповісти. Жодної, ну, тобто, всі ставайте чергу, ось чатик в Телеграмі. Чатик в Телеграмі, твою мать. Блін, ну от не переможна ця тяга до Телеграма, я не розумію, чому так. Ну, але чекайте. Я вам скажу, чому. Я от зараз, коли там почав трошки в СММних деяких справах, я вам скажу, що люди, які писали Телеграм, треба віддати їм належне. Вони дуже вклалися в юзабіліті. Ну, тобто, от реально, там є куча фічок маленьких, особливо, якщо ти не просто дебіл, який картинки пересилає, там, не знаю, там, куча зручних команд, які дуже швидко дозволяють обробляти дані. Він не стискає зображення, він не стискає відео. Тобто, там все зроблено так, щоб, типа, так удобно же. Оце аргумент, розумієте? І дійсно ж удобно дуже часто. Я так, кажу, а WhatsApp так. Вам собака чим не тим? Чим вам WhatsApp не працює? Ну, що вам не так в WhatsApp? Ті ж самі картинки, всі ті масиві даних. А вам скажуть, ні, там от такої клавіатурки нема, це читання клавіш. Ну, удобно. Вклалися. Тут заперечень немає. Зручний і швидкий. За рахунок відсутності шифрування, він дуже швидкий. Да, да, і він, ну, відповідно, це, знаєте, як оці сосуди, як це українською? Ну, перетинаючи, да, які да. Там... Ось зручність, безпека, більше зручності, менше безпеки, відповідно, 100%. Так? А тут пряма залежність, але я, ну, не знаю, чому. В 19-му році, коли пхали, ну, до речі, Федоров з командою, ось mm-hmm. вони великі фанати Телеграму, і вони в крізі обхали. Вони їм допомогли під час передвиборчої кампанії дуже сильно. І вони це success story, да, позитивний сценарій, вони реалізували вже в державних структурах. Uh-huh. Ну, так, Telegram – то моя окрема ще одна улюблена тема, я можу про неї дуже довго розмовляти, але чатики Telegram, це система внутрішнього документообігу, чекайте, ставайте в чергу, пишіть заявки і так далі. Я не знаю, чи вона досі, ну, тиждень точно не працювала. Я коли я написав про це вже 4 дні було, потім ще кілька днів. Можливо, вона і досі не працює, хто знає. Я не перевіряв, але ну, це говорить про ставлення. Так? І, в принципі, до кібербезпеки. Ну, до кібербезпеки як такою і загалом для роботи. Тобто тут вже мова йде не стільки про кібербезпеку. Про кібербезпеку можна було говорити, якщо б хакнули, щось вкрали, щось виклали. А це іще більш серйозний рівень, це рівень функціональності. Тобто система взагалі не працює. Це просто в любій там у Київстарі півтора доби не працював. Керівника кібербезпеки звільнили через місяць. Ну, там витримали там якісь. Тобто у приватному секторі такий провтик не пробачається взагалі, в принципі. А тут. Знов-таки, а що ви нам зробите? А куди ви дінетеся з підводного човна? Нічого, ну терпіть тоді. Ну просто це все, знаєте, до питання про те, що в принципі пішли дуже непогані подвіжки по Телеграму на рівні університетів, на рівні цих, але, тобто, навіть почалися якісь історії, що РНБО, що там стало рекомендувати, нарешті, щоб чиновники не використовували на робочих гаджетах. Але що таке робочий гаджет? Поясніть мені, будь ласка. Це що? Ну, є, так. Да, але ну, позитивний момент, правильно ви кажете, що створений прецедент РНБО. Велике їм дякую. Хоча спочатку вони сказали, що заборонити, потім сказали, там, задню. Потім позвонили з офісу президента, сказали, да ви чого, борзілі, там, ну, понятно. Да. Да. Це рекомендація, але це вже офіційна рекомендація, хоча б рекомендація. І її беруть там в апараті Верховної Ради. Університети, деякі районні там, чи навіть обласні адміністрації. Ну, в спецслужбах я знаю точно. Нікому, слава Богу, вже давно мені навіть странно уявити, щоб хтось там в СБУ в армії, чи в ГУРі користувався Телеграмом як засобом зв'язку. Ну, камон, друзі. Ну, і що ти хочеш отримати Іскандер, то, пожалуйста, пользуйся. Ні, ну там же там просто зв'язок прямий. Це питання виживання, банально. Так. Правда. Прилетить, не прилетить тобі, і вкрадуть дані, чи не вкрадуть. Тому там WhatsApp, Signal, Trima. Що угодно. Так, це нормально. Та навіть Viber на порядок безпечніший, ніж Telegram. Абсолютно. Тому що він шифрує за замовченням. І він хоча б японцям належить уже. І японцям належить. Рокутену, так. Да. До речі, багато хто про це забуває.
Ясно. Ну так ми спробували, бачите, кілька важливих тем, які стосуються кібербезпеки, нагальних проговорити, тому що ви ж розумієте, що війна триває далеко не тільки в на фронті, фронти бувають різні. До речі, закінчу конспірологічну теорію. Ви знаєте, там кажуть, а знаєте, хто насправді може стояти за обрізанням кабелів? Ілон Маск. Якому вигідно, щоб всі користувалися цим його. А як? Як? Ну, типа, цей інтернет ляже, а той-то не ляже, той-то від супутника літає. А, бенефіціар. Я жартую. Це русня таке розганяє, щоб не сумнівалися. Я б на їх місці, до речі, такої би і псоху точно розогнав. Ну, це ж ідеально, дивіться. Їх завдання, щоб всі з усіма с**ся, всі один одного підозрювали. А вдруг це Ілон Маск, собака, падлюка, уже настільки оборзіла, що захотів, щоб типа, інтернет нормальний ріг, і тільки от, старлінки літали. А? А? Всієї правди нам не скажуть. Да? Мотивація певна тут є, але з точки зору реалізації, бредятина. Та бред, звісно, да. Це так само, як Україна підірвала Північний потік, приблизно так само, да. Добре. Дякую дуже за розмову. Це був пан Костянтин Корсун, аналітик і фахівець питань кібербезпеки. Дякую, що дивились. Побачимось, почуємось.